Привіт, ми в Будві, але тут буде окреме відео. А зараз ми хочемо заплатити за туристичку, тому що один день перебування в Чорногорії коштує 1 євро, тому нам потрібно заплатити за троїх. Я спробую це зробити на пошті. Перша пошта, яка у нас по дорозі, ми зупинилися і будемо робити відео для вас. Зараз момент. Що є моє? А, не треба? А, добре. Можу? Фотографія? Добре, добре, добре. Ну що, ось ми заплатили туристичний збір. Хочу сказати, що діти до 12 років його не платять. Так що рахуйте тільки ночі. Ті ночі, які ви ночували в Монтенегро. Без дітей до 12 років виглядає це приблизно так. Такий папір я потім заретушую. Так що майте на увазі. Любе поштове відділення в Чорногорії це зробить. Туристички, шмакетички, це вже все інше, дуже довга історія. Заходите на пошту і робите самі. Я думаю, що це відео було для вас продуктивним. Дякую. Дивіться наш весь плейлист з Чорногорії.